Проект покращення безпеки транскордонної дорожньої інфраструктури Холма та Луцька увійшов до списку переможців. Відповідно, обласний центр Волині отримає частину з 2 мільйонів 200 тисяч євро. Проте ця сума ще остаточно не погоджена. Головним партнером у цьому проєкті виступатиме місто Хелм. У рамках проєкту заплановано відремонтувати дорожнє покриття, прокласти тротуари та велодоріжки, встановити вуличні ліхтарі, знаки дорожнього руху та звукових сигналів та запровадити систему автоматичного управління рухом. Переможців визначав спільний моніторинговий комітет програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, 2014 2020 Європейського інструменту сусідства та партнерства. Загалом сьогодні для дофінансування рекомендовано 18 проєктів за тематичним пріоритетом Доступність, тобто ЄС виділить 35,5 мільйонів євро на покращення дорожньої інфраструктури польсько-білорусько-українського прикордоння.